Вітаю вас всіх на тижні епископській. В особливий спосіб вітаємо апостольського нунці, чисто священства, яка дуже рожки, дуже вірхуємо, що не тільки був з нами на колекції, але також на нашої братньої зустрічі, які пізніше скерує до нас слова вітання, пізніше також після перерви до довшу перемови. Також вітаємо особи нашого архієпископа, прошу ваше блаженство і святослави всіх єпископів Синоду Української Греко-Католицької Церкви. Вітаю всіх запрошених гостей. І ми хочемо сьогодні говорити про, буде такий маленький реферат на тему протодії, педофілії священників. Пізніше буде на цю тему дискусія. В дискусії прийде час отець Анібал Суртус і також Роман Лапа. А пізніше також повідомлення про Папський синод на темах, які відбувся в Римі, на темах молоді, і кроки Української Греко-Католицької Церкви та Римо-Католицької Церкви, питання душпастерської опіки вірних на окупованих територіях. І також на кінець будемо думати про дату наступної колекції та спільного засідання. Тепер запрошуємо до голосування.